Кременчужанин Михайло Павлович Парнета присвятив своє життя медицині та рятуванню людських життів. Він працював лікарем-хірургом другої міської лікарні, очолював хірургічне відділення та працював завідувачем хірургічного відділення вузлової лікарні станції Кременчук. За час роботи на ниві охорони здоров'я провів понад 16 тисяч хірургічних оперативних втручань різної складності, вилікував та врятував від смерті тисячі хворих. На честь цього видатного кременчуцького лікаря перейменували вулицю Івана Павлова. За вагомий внесок у галузі охорони здоров'я лікарю присвоїли почесне звання «Заслужений лікар України». А за особисті заслуги перед містом Михайло Парнета став почесним громадянином Кременчука. Михайло Павлович був великим патріотом України, який стояв у витоків створення одного з перших в Україні осередків товариства української мови імені Тараса Шевченка. Був співголовою першої у Полтавській області Кременчуцької міської організації товариства «Просвіта». Активно сприяв створенню міського фонду «Шевченко і воля», ініціював громадський рух за спорудження у місті пам'ятника Тарасу Шевченку. За значний особистий внесок у соціально-економічний, культурний розвиток української держави, вагомі трудові досягнення та з нагоди 18-ї річниці незалежності України, указом президента України Михайло Парнета був нагороджений орденом за заслуги 3-го ступеня. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.